знаходиться наша реєстратура на першому поверсі нашої поліклініки. У нас є три віконечка, тут ми приймаємо наших пацієнтів. На кожному віконечку у нас є QR-код для зручності пацієнтів. За допомогою QR-кодів, які показує Жанна Пономаренко, в одній з поліклінік Полтави від минулого тижня пацієнти можуть підтвердити свою особу. Через цю програму можна ідентифікувати ті документи, які є в додатку «Дія». Це ID-картка, тобто електронний паспорт пацієнта, закордонний паспорт. Водійські права для нас менше мають значення, але можливо через водійські права. Додаток використовують для підтвердження особи пацієнта під час укладання угоди із сімейним лікарем, для запису до гінеколога або стоматолога, а ще під час екстрених випадків. Я прийшла в лікарню для того, щоб записатися до стоматолога, але документи я забула вдома. Дуже зручно, тому що тут є штрих-код, QR-код, по якому я можу сканувати його. І ці всі дані з дії попадуть в реєстратуру. Мені на телефон прийшло підтвердження, тому що я можу вже завтра прийти до лікаря на прийом. Дуже зручно і дуже швидко. За стосунку дія є спеціальна така програма для сканування QR-кодів. Коли ми її скануємо, вони зразу нас запитують, чи ми можемо відправити мої особисті дані на комп'ютер, поліклініку, на електронну почту. Я роблю, підтверджую, і мої дані всі йдуть на нашу почту, де будь-який лікар може ідентифікувати цю особу, подивитися дані, місце народження. Електронна передача копій документів через додаток «Дія» працює у всіх медичних закладах області, каже Віктор Лисак. Всі лікарні в нас зареєстровані на сайті, тобто зареєстровані і можна це робити через програму «Дія». Раніше це треба було йти в лікарню, брати довідку, стояти в черзі, сироп купувати, брати відповідно виписки та інше. За його словами, впроваджувати таку послугу у медзакладах почали цього року. Ела Трубієнко, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.